У відпустку і у гори під шалений темп життя цілий день з дітьми гуляти в Опмакс. Ось моє взуття. Це сезонний розпродаж. Зустрічайте найнижчі ціни на взуття в Опмакс. Лише від 499 гривень. Кросівки, балетки, сандалі, черевики. Обирайте своє взуття в Опмакс на будь-який смак. Антибактеріальні сандалі П'юр. Найкращий вибір для комфортних прогулянок містом чи навіть для подорожей. Практична застібка-липучка дозволяє з легкістю взувати сандалі. А додаткова еластична вставка забезпечує ідеальну адаптацію до будь-якої форми стопи. Суперм'який комфорт і підтримка. Обирайте універсальні та елегантні балетки в Опмакс Комфорт із м'якою устілкою і еластичним верхом. Вони дуже легко вдягаються та кожного разу дарують ніжкам справжній відпочинок, наче у домашніх капцях, де б ви не ходили. Або просто купуйте найкраще – кросівки Fit. Це ідеальне рішення для всіх, хто цілі дні проводить на ногах, ходячи або стоячи. Шестишарова заокруглена підошва забезпечує відмінну амортизацію при ходьбі. Просто уявіть тривалі прогулянки на природі з незмінним комфортом. Прогулюйтесь містом легкою ходою. Кожен крок у Walkmax Fit комфортний і легкий. Тож не чекайте, телефонуйте, щоб замовити комфортне взуття Вокмакс для всієї родини, адже кількість пар і розмірів обмежена. Кросівки, балетки, сандалі, черевики – обирайте взуття на будь-який смак і сезон. Ціни лише від 499 гривень. Також завітайте до наших магазинів або відвідайте наш сайт, де ви знайдете ще більше акційних пропозицій.